Ми маємо війну за незалежність. Велику війну за незалежність просто вона була відтермінована. Кримсько-татарський архів, ну принаймні те, що від нього збереглося, десь переховується там на Росії. Це мають бути колосальні документи, які можуть повністю змінити наше бачення історії. Можна бути афроукраїнцем. Можна бути за темношкірим українцем, так. але ти українець. Ще необхідно стимулювати змішані шлюби? Між московитами і там мало росіяна. Не існує братніх народів ніде ні для кого взагалі. Я, наприклад, дуже сміюся з міфу, що в Україні матріархат. Ну як mm. кажуть, не буває здорових, я не да обстеження. Нарчик mm. зробить селян про Україну, а режисує Лінч з ОНР переміщається сюди 2022-2023. І такі, ну шо, шо там є Україна? Такі кажуть, так, да, є. А війна на такий час. Ми звіті ні, почала знову. Привіт слайчики! Мене звати Маріятучка Катуча. Ви дивите слай-шоу і в нас інтерв'ю з, по крайній мірі, в моєму оточенні з Крашем. Так вас називають мої підписники Богдан Мураєв. Добрий вечір, вже. Вітаю. Ви знаєте, вас називали вже Крашем, чи це перша, хто так назвав? В коментарях інколи. В коментарях, бачили, так. так. Ну, справді в мене просто дуже давно були запити на моїх ресурсах, де, є, де я там пишу, що от коли, коли вже, коли ж, дуже вас поважають. Як я вже перед тим говорила, за рахунок того, мабуть, що ви дуже доступно і дуже просто і дуже по-людяному пояснюєте, от, дуже якісь такі банальні речі. А враховуючи те, що ну, історія України, по крайній мірі, в мене була не дуже цікаво подана, і навпаки, була якась трошечки зверхня позиція, що якщо ти не знаєш, то ти ну там. Якщо дуже спросити, лох, і це не дуже мотивує тебе <ріст> ви вивчати її. От, але ви от, змогли так достукати до наших сердець. Е, от тому вам за це дуже, дуже сильно дякую. Але я би ще хотіла почати. Ми так стараємося спочатку. Е, що вас формувало навколо? Я настільки розумію, що ви народилися в Києві. Так. От, і чи от що навколо вас були серіали, фільми, музика, можливо, навіть за якісь вже соромно трохи. Бо, наприклад, я росла на MTV, на всіх цих музичних каналах і слухала багато російської музики, в тому числі. Я дуже любила Булгакова і Набокова. І мені за це зараз соромно. За Булгакова зараз прилетає. А я, знаєте, я не соромилася, кажу, як є. Щоб потім не прилітали я кажу, ну було. Ну бу всі ми там були. От де ви були? Що вас формувало? Ну, багато що. Батьки, по-перше, так? Які історики за освітою, і, скажімо так, з дитинства я читав історичну літературу, але і художню, дуже багато. У мене було багато часу, не те, що зараз, і тоді можна було читати багато класики насамперед. Це формувало особливо. Школа, ліцеї, український гуманітарний ліцей. У вас було викладання і оточення україномовне? Ну, в УГЛ, в Українському гуманітарному ліцеї, там тільки україномовне. І це було дуже круто, тому що 2002-му туди вступив, там тільки був 9, 10, 11 клас, тоді, і там тільки спілкування українською, навіть на перервах воно мало бути українською мовою. Угу. От тобто, все, як російська пропаганда каже, що за російську мову тут виганяють, знищують угу. так. Все правда, все правда. За російську мову убивають, знищують ну, виганю. Респект, респект. Так. Тому це було дуже круто і дійсно. Там були дуже потужні вчителі. ну Деякі з них і зараз там працюють, як і Михайлович Гольденберг, ну, наш викладач історії України. Андрій Осмоловський, викладач Всесвітньої історії. Uh -huh. Вони нас дуже добре готували, брав участь в Олімпіадах районного київського рівня і загальноукраїнського рівня. Потім університет. Історичний факультет це все таки шість років. Чотири роки мучишся в бакалавраті, потім uh -huh. ще 2 роки в магістратурі. Це от реально надзвичайно ґрунтовна база. Тобто, uh -huh. якщо школа дає просто такі якісь загальні середні знання, все-таки, хоча ліцей дає більш поглиблені, то університет дає саме наукові знання і вчить писати наукові роботи. Uh -huh. Ось це те, що дає університет. Вміння писати саме наукове дослідження. Як працювати з джерелами, як працювати з літературою, як самому писати текст, uh -huh. як писати наукові статті. А потім, зрештою, і дисертаційне дослідження. Але потім... ви ж приходили додому і там, не знаю, був телевізор, там так. радіо і так далі. Якісь такі просочування російського було у вашому житті, і як от ви на це реагували? Ну, російського було дуже багато, насправді. От зараз е дуже гарний фільм. Всі знають, Альберта Цукренка вийшов про угу, цю... та, та, в, стилі поп, та, та, в стилі поп. Дуже хороший а, багато що там абсолютно вірно. Але з іншого боку, хочу сказати, що і російського було насправді безліч і в 90-ті, і тим більше в нульові, і тим більше на початку десятих років. Ну, цікава теза, тому що всі говорять. Ну я особисто досліджувала 90-ті Це був просто розквіт, відродження. Ніби російського там і не було. Більше того, я читала якісь такі тези, що російські артисти відмовлялися виступати в тих місцях, де одночасно з тим проходила наприклад там турне території А, бо вони знали, що російські артисти не зберуть стільки людей, скільки збере територія А, тобто виключно український україномовний продукт. Але ти ви кажете, що 90-х все ж таки все це така романтизація? Я думаю, це частково. Частково mm -hmm. насправді романтизація, тому що а, це закономірно. Україна відновила незалежність. Настала свобода. Настала свобода самовираження людей. І тому реально сталася нова хвиля, такий new wave реальне українського мистецтва, в тому числі в музиці. Але російський продукт він все одно був, його було безліч. Російська мова була всюди, на телебаченні, на радіостанціях, в пресі. А, тому що це була постсовкова Україна насамперед і ще. Багато людей навіть ще ментально себе від Росії не відділили в той момент. І тоді, нагадаю, кордону, по суті, як такого, не існувало. Ну те, що він формально існував, так, але поїзди спокійно собі їздили. Київ, Москва, це було достатньо дешево. Люди масово працювали на Росії, хтось сюди приїжджав з Росії працював. Тобто, це ще постсовковий чисто такий період. А потім дійсно Росія почала колосальні кошти вкладати в просування свого. Це, не любі, ну, це мистецтвом не назвати, це, звичайно, О, всяке угу, війно. Угу. Але воно справді дуже сильно потіснило і українське. Ну і зрештою, на жаль, воно українську цю культуру почало витісняти, на певний маргінес, тому що просто заробітки були не порівняні. І дуже багато українських і музикантів, і кого завгодно митців були Скажімо так, за довгим проблем змушені їхати. Ну, так. ну Це не робило, те, що таким, змушені. Да, давайте. Вибір такий. Так, вони робили вибір такий. Так. Чи ти залишаєшся на своєму uh -huh. такому от рівні і нікуди не зростаєш, uh -huh. на певному рівні консервуєшся, чи ти робиш таку кар'єру і отримуєш високі заробітки. Uh -huh. Ну, У випадку з повалій, там, Ані Лорак, ми побачили, до чого це призвело. Uh -huh. До повного морального виродження особистості. так. Uh -huh. Uh -huh. А що ви слухали підлітковому віці? Ну, взагалі, в дитячому в мене не було особливо якихось там вподобань, Але територію, а, до речі, доволі, доволі часто доводилось десь чути там фоном. А радіо. Uh -huh. Це перший, перший канал, от, до речі, Хрещатика да, те, що uh -huh. веломовлення. А потім підлітковий вік почав цікавитися роком, якоюсь такою музикою, а в тому числі Скорпіон з слухом. Yeah. Це колись uh -huh. давно ще було. Uh -huh. Ну, це хіти 80-х, початку 90-х. А, певний період, ну знову таки, підлітковий був дуже модний еміном. Це був топ. Коли мені років 15, угу. це всі слухали Емінема, і дівчата, і хлопці Звісно. просто захоплювалися. Так. Угу. У мене була ще касета, аудіокасета. Дисків не було, аудіокасета, Та, плеєр. От Я у друга взяв касету, переписав собі, ну, угу. чисту. <рес> <рес> Такі були розваги. Понад 20 років тому ну я особисто брала касету якусь там стару вже, і коли на радіо грала якась пісня, яка мені дуже подобалася, я просто ловила цей момент, біла і записувала на касету собі цю пісню, угу. щоб потім мати можливість і послухати, ну, от, коли я хочу. Бо тоді ж інтернету ну я вже так проявлявся, але доступу ще не було як такого. І найпопулярніші хлопці у нас в дворі були ті, які мали комп'ютер і інтернет, вони намогли на диск е, пісні, з кін такими просили. І це просто ну, якби хочеш популярністю – май комп'ютер все. Ну, тобто, було дійсно складно. Навіть важко зараз уявити, як ми жили без інтернету. Так? Зараз, yeah, yeah. Завдяки інтернету можна будь-яку мить знайти практично ну, будь-що, якусь інформацію, там пісню, що завгодно. Uh -huh. А тоді насправді ну, відчувалось, я певно, Певною мірою навіть страждав через е, неможливість отримати доступ до певної uh -huh. інформації. Uh -huh. От брак цієї інформації він реально відчував. Ну, це ж об, просто враховуючи вашу професію, яку ви да, брали, що це да. дуже важливо. Мені було щось завжди цікаво дізнатися там додатково одне, друге, третє, десяте. А нема в книжках цього. Е, і Інтернету ще немає, ну і не знав ніхто, по суті, особливо. Ну майже ніхто, хтось знав, uh -huh. звичайно. Мені що воно таке і. Е, ми просто ще не могли уявити, що з'явиться такі ресурси, які дасть доступ до всього цього. От я вчора думала, що таке має статися, щоб я там через 40 років реагувала як моя прабабуця на Гаррі Поттера. Вона, коли побачила, злякалася, пішла в іншу кімнату, бо для неї це було щось неможливе, що це відбувається по телевізору, і що таке має статися в майбутньому, щоб я злякалася і пішла в іншу кімнату, бо я така, все-все, все чур, я таке не можу навіть дивитися. Mm. Мені важко, мені просто навіть важко уявити, що може нас зараз дивувати, насправді. Ми вже якось більш готові до якихось відкриттів, таких навіть змінять там хід історії, там в якомусь цифровому світі. Та, я просто не можу собі навіть уявити. А ви коли обрали професію і взагалі, коли створювали youtube канал ви думали, що це тут популярне? Чи коли була обирав днатика? професію, чи коли створював YouTube канал. Ну, Главное, <рес> скажу як професію, бо mm -hmm. мені здається, що коли просто вже створюєш YouTube канал, то в тебе хоча б є на це цілі і бажання стати популярним, відповідно, щоб твій контент дивилися. А коли професію, то це вже більше якщо призна... те, що відчуває твоє серце і твоє призначення. Ну, професію я обирав, тому що дійсно мені хотілося займатися історією. Це було реально цікаво. І хоч мене попереджали, що не треба бути істориком. Чому? Тому, тому що ти не заробиш не на цьому. Заробиш, ти не заробиш на цьому. Треба бути юристом, треба бути економістом, треба бути ну, IT. Як... Ну, тоді ще IT в суті, не було такого поняття. Тоді були юристи та економісти. Це найголовніше. Політологи теж вже модно було, тому що нульові роки, 2000-ні, перепрошую, роки, вже з'явився колосальний попит на різних радників, консультантів, організаторів політкампаній тощо тощо. А історики це вважалося, ну, мені навіть відверто деякі люди казали, ну от ким ти будеш? Ну, вам історії. Мовляв, ну, що ти будеш заробляти? Це навіть якось незручно перед вчителям історії. Мовляв, їхня праця так оцінюється, як щось таке. Не оцінюється. Мовляв, як щось несерйозне. Таке. Ну, це прикро це чути, насправді. Зараз думаєте, змінилося? Ну, я не знаю. Мені здається, трохи більше з'явилось можливостей для вчителів себе більше, реалізувати. Теж, да. Але я не думаю, що щось принципово прям змінитися. Uh -huh. uh -huh. Так, я знаю, є вчителі, які можуть добре заробляти, але думаю, що так, якщо в цілому брати, на превеликий жаль, в нашій країні поки що ця праця не є належним чином uh -huh. оцінена. А ви коли створили YouTube канал? Е наскільки я коли я помітила ваш канал? Тоді вже набрала популярності канал е, Траса імені е, Григор Григоровича Шевченка, так. історичний канал. Е, і вже потім я вас дізналася. От вас мотивація була створити. Е, от з якою метою? Типу, ви просто побачили, що це працює, і є вже запит та, від суспільства, що нарешті ми вже дозріли до того, щоб цікавити свою історію. І чи ви думали, що це таких от колосальних набере-обертів, що у вас справді один з найпопулярніших каналів? Брати Капранови, на жаль, пішов із життя Дмитро Капранов. Угу. А вони створили в вересні 2019 року канал, а ми 1 травня 2020 року. Mm. Але коли ми а, в квітні 20-го, мені колеги-режисери, з якими я познайомився на Ісландії, Костянтина Нохіна і Слава Дігтяренко, запропонували, що давай це створити. Я ще не знав про канал Тая Шевченка. Він mm. вже був достатньо популярний. Здається, в нього було понад 200 тисяч підписників, оскільки я практично не дивлюсь. Ютуб, тобто ми його робимо, але я його mm -hmm. практично не дивлюсь. Ну, Принаймні, рідко. Це мене має щось там просто мега зацікавити, щоб я оце подивився. Тому що для мене краще, якщо я чимось дійсно цікавлюсь, то це гуглити на якихось там спеціалізованих сайтах літературу читати тощо. А я про, це, про цей канал не знав. Костянтин Анохін знав. Тобто, можливо, він побачив, що є попит. Ну, я думаю, так, він угу. побачив це. А ми, коли його створювали, не було мети, поставлено, що ми маємо стати якимись знаменитими чи супер там, успішними. Бо не було зрозуміло, чи буде це якось взагалі реалізовано. Канал може не вийти за межу там, кількох тисяч підписників, не зростати, і в результаті автор контенту просто втрачає інтерес, до його угу. Тому і так, так, власне, з більшістю каналів відбувається. Приблизно з 90% каналів на мене, на мою думку. Тому ми про насправді вирішили просто спробувати. Тому що була пандемія ковіду, всі сиділи вдома, uh -huh. був час щось придумати, і треба було чимось ще займатися, окрім роботи, яку всі вели просто там сидячи онлайн uh -huh. десь по своїх домівках. Uh -huh. Ну, тому вирішили спробувати, але вийшло так, що ну, несподівано, насправді, несподівано, але канал серйозно зріс. Але ще серйозніше він зріс під час широкомасштабного вторгнення. Угу. Тому що, очевидний інтерес в суспільстві до історії вибухово підвищився після лютого 2020 року. Звісно, угу, пошуки себе повернення до себе. А було якесь відео, яке, знаєте, стало умовне, що молиться хітом, оця перша пісня, яка от вас. Витягнуло якесь відео, пам'ятаєте, яке от просто набрало найбільше, і що це для вас було шоком? Так, так, так. Наш перший стотисячник. Він про Петра і Мозепу. Mm. В липні 2020-го це відео вийшло. Воно десь за місяць набрало 100 тисяч переглядів. Mm -hmm. Зараз у нас, скажімо так, нормально, коли за 2-3 дні 100 тисяч переглядів відео набирає. А за місяць тоді здавалося, що ого, 100 тисяч це щось неймовірно. Ми вже Брітні Спірт просто в царині історії. Так. Хто це? Що ви знаєте? Я знаю, хто таке Сісі кетч Не треба А чи... Хто там? Саманта Фокс. О. Ну, це вже Сісі кетч ще пам'ятаю, а Саманту вже не дуже пам'ятаю. Добре, у мене ж таке питання. От ми з командою. Дивимося часто, які відео залітають, які ні, і нам здається, що таке точно залетить. Часто навпаки, не залітає от саме так. Так буває, от... що абсолютно неочікувана та, тема, та. не не заплановано. Абсолютно буває злітає. От Отож, та. А буває так, що ти багато вклав це відео. думаєш, що тема рейтингова, але ну інтереснікуди. так. вот та. і красто про такі відео, Я, яке відео на вашу думку, найбільш недооцінене, і можливо в історичному контексті, що воно важливе, щоб всі знали, але воно недооцінене. Та всі вони важливі насправді, тому що, е, це якраз режисерська задумка, вона правильна. Вони все-таки бачать це саме як режисери, а я просто як історик це бачу. Тому у них є своє в чомусь магістральніше бачення, саме режисерське. Що це evergreen контент, як вони кажуть. Uh -huh. Тобто контент, який не старіє. Ролики про історію можна дивитися через 5 There років, де, і через so. 10, тому що ця інформація в цілому ну, не втратить актуальності. So. Так, Ютуб, який робиться на злобу дня, він негайно застаріває. Він вже через там, кілька тижнів не актуальний, так? А, тому о, таким авторам доводиться постійно робити якийсь клікбейтний контент. Міст. Uh -huh. А ми робимо вічно зелений, так званий uh -huh. міст. Ну, перші от наші ролики, які у ну, 2020 році робили, звісно, вони мало набрали, так? Але в деякі я багато вклався. Душевно, скажімо так, ролик про Дікенса, ага. про його останній роман «Таємниця Едвіна Друда», тому що я дуже люблю Дікенса. Це один з моїх улюблених авторів просто. Ролик про Антуана де Сент-Екзюпері, теж так серйозно ми вклалися. В ролик через рік ми зробили про Бонда. Перший ага. ролик про неіснуючу реально, Але оскільки я фанат цього циклу, і ну, всі фільми подивився по кілька разів. То ми зробили дійсно насправді дуже працемістський ролик, тому що я змусив Костю Нохіна скачати там майже всі ці фільми і робити вирізки конкретні, щоб проілюструвати якісь свої слова. Конкретними цитатами з, з фільмів ну являється таке скачати та -та -та. там понад два десятки повнометражних фільмів а потім з них вирізати по кілька секунд. Це не піраство, да? це не піратство, а, не, це, не піратство, це uh, fair use, тобто чесне використання, а, окей. тому що якщо ви, ви берете буквально там 10-15 секунд, ну, секунд, тоді ти можеш там вставляти і окей. ви mm -hmm. даєте титр. Що це за фільм? Mm -hmm. Ми даємо mm -hmm. титр. Там хто режисер, рік Ютуб. Uh, це нормальна сприймає. Якщо ви берете довше, то це вже вважається фактично як крадіжка. Mm -hmm. А коротенькі цитати цілком можна використовувати. От, ну цей е, ролик там понад 60 тисяч набрав, але це теж не дуже багато за нинішніми мірками. Ну, але а, ну є там кілька роликів, там якщо подалі вглиб зайти, то можна знайти їх. Але в цілому скажу, що в кожен, практично в кожен, ну, взагалі в кожен, ми дуже серйозно вкладаємось ментально, розумово, фізично. Навіть фінансово. Угу. А який зараз у вас топ там найпопулярніших відео про кого? Чи про що? Якщо взяти. Ну, найбільше переглядів знову таки абсолютно неочікувано на відео про історію Угу. Той, який зараз Калінінград на Росію. Так, так. -та -та. От коли ми його робили, звичайно, не сподівалися, що воно буде таке популярне. Чому? Не зовсім зрозуміло. Чому? Мені це через те, що дуже багато якраз то і. Недосказаних і питань виникає в людей, типу що там відбувалося, і цього мабуть просто немає конкуренції стосовно цієї теми у відео. Ну, можливо, можливо, угу. але Помітили зараз, що прямі ефіри стріми дуже добре йдуть. А? Ну їх дивляться вночі у нас постійно. Всі засинають під мій голос. Потім пишуть, що я найкраще СМР, а Смерті. Знову таки, коли я став істориком, ніколи не міг подумати, що стану з фахівцем з АСМР. Виявилося, що ось так. Ну вас приємний такий трошки бархатний голос. Тому що спокійна манера. Якби якби мене ви включали смерть, може бути бродай. Бо просто навпаки паніка, бо я кричу, то що ну. Um, um, можливо. Ну, це за канал YouTube можна. Я себе погано чую. Там, до речі, mm. люди ж, мабуть, по-різному чують. Абсолютно це точно. Свій так, голос так. і інші голоси. Тому ось так. Але знову-таки, там цікавий нюанс. Там стрім про анексію Бауті в 1940 році теж уже понад 2 мільйони переглядів. Ну, здавалося б тема, ну, начебто так, uh -huh. цікава, але не те, що прям мега-топ якась тема. Uh -huh. І тут же поруч, фактично, в минулому році, ми робимо про Сталінградську битву uh -huh. і про Курську дугу. Як на мене, ці теми, ну, скажімо так, рівної ваги, приблизно десь їх мало порівно подивитися. Але Сталінград вже ближче до двох мільйонів наразі, а Курська дуга. Один і два з Дуже багато документів наших архівних лежить не в Україні, а в Росії. Якби ви мали можливість дістати один з цих документів, які там заховані, що б це за документ було? І що б він можливо, які би точки над і розставив? Нема такого одного документу, їх безліч насправді. Їх там просто безліч. І ці документи, на жаль, наразі для українських істориків недоступні. Ну, плюс Росія багато чого реально просто переховує. І навіть не. Повідомляю, що таке в них є. Uh -huh. Скільки вже років точиться питання, того дискусія стосовно оригіналу цих московських статей Богдана Угу. Uh -huh. Чи є вони, чи нема їх. Так? Ну, фактично, нема. Далі. Виявляється, що фактично Кримсько-Татарський архів, ну, принаймні те, що від нього збереглось, десь переховується там на Росії, судячи до Угу. Це мають бути колосальні документи, які можуть повністю змінити наше бачення історії. Тому що у нас досі стереотип, що Кримське ханство це, по-перше, якась ворожа держава до України, до українців, так. хоча це наша держава теж, це наші люди, це корінний народ України, з яким слов'янське населення постійно контактувало і не тільки ворогувало, а часто і дружило, вступала і угу. в політичні військові союз, і в, торгов, в торгову, торгову співпрацю теж. Угу. А крім того, інформація, яка там може міститись, вона серйозно може просто додати знання, а реально змінити погляд на, на все буквально. От. Ну, І крім того, здавалося завжди, що Кримське ханство якась така другорядна тема, мовляв, От що важливо там, козацтво, так? Важливо Річ Посполита, Московія, Хай навіть Османська імперія. А Кримське ханство, мовляв, воно якесь невеличке, яке воно невеличке, якщо Азовське море фактично було внутрішнім морем для Кримського ханства, якщо воно контролювала. Насправді, крім Криму, території значно більші за площою, ніж Крим, mm -hmm. там аж до Кавказу, по суті. І походи вони здійснювали з, з Криму на Москву, брали Москву і спалювали, як 1571-го Непогано. Mm -hmm. З іншого боку, до Варшави, вони доходили. Mm -hmm. Мабуть, це все-таки серйозна була держава свого часу. Тому багато чого там на Росії може зберігатися. Вам треба, знаєте, як, як завжди каже, загадати на бажання. Ви кажете, я загадую мати бажання стільки, скільки я захочу. І так само треба, я захочу стільки архівів, я захочу, архів. Дуже до речі, от операторка буквально дві хвилини, ну, точніше, тим, як за дві хвилини ви прийшли, сказала про те, що в нас до сих пір в Україні належним чином не оцифровані архіви, ніяк вони не підтримуються. І більше того, за кордоном є всякі ініціативи, які підтримують ці архіви українські, того, щоб там. Не знаю, отримати громадянство, знайти своє коріння і так далі. Чому в нас немає поваги до власної історії, спадщини? Ну, до, до цього ж, Держава це... не виділяє кошти на це. У нас архіви, От. на жаль, дуже часто в злиденному стані, в жахливому, на превеликий жаль. Приміщення часто з совєтських часів з поганим може бути опаленням, там, водопостачанням а, тощо, то що, угу. на жаль. Зарплати, на жаль, Ну, скажемо коректно, невисокі. А, якби якісь приватні спонсори залучати кошти, ну я не знаю. Вони, мабуть, просто не бачать для себе можливості. Це просто меценатство, а якогось заробітку, якогось віддачі від цього не бачать, так? На жаль. Але річ в чому? Судячи з усього, чим бідніша країна, отак в цілому, по Європі, подивитися, Тим менший рівень оцифровки архівів. Ну, воно логічно, мабуть. Ага. От у нас другий канал є 10 запитань історик», де ми фахівців так. запрошуємо. Нещодавно в гостях був історик Олександр Середа, він із Одеси. Він фахівець по османському періоду нашої історії. Теж тема у нас фактично маловідома. така. Там багато можна бути першовідкривачем фактично. Він працював в Болгарії в архівах, багато в Туреччині в архівах. Він читає е, е, тексти староосманської мови. Яка дуже відмінна від турецької нинішньої. Він каже, що сучасні турки цю мову не розуміють, фактично. Mm -hmm. а, тим більше, що А. Тексти ті писалися арабською в'язю, але ще й з крапленнями іранської мови перської, і з якимись деякими абсолютно своїми особливими символами. Тобто, ну, як відомо, це тільки при Ататюрку ввели е, латиницю до mm -hmm. турецької мови. І е, що він каже? От Болгарії в Софії багато документів по османському періоду. І їх от видають от в оригіналі, як воно підшито в справі. Тому що оцифровки майже нема. Uh -huh. А в Стамбул приїжджаєш, майже ніколи на роки не видадуть оригінальний документ. Тільки оцифровка. Навіть якщо він ще не оцифрований, ти його замовляєш, тобі його тут же оцифровують і дають тільки uh -huh. оцифровану копію. Uh -huh. Тому що дбають про збереження. Ну uh то. -huh. Ну тому що тим більше документ, якщо він по кілька сот років, а вони вже. Зазвичай в поганому стані, mm. їх дуже легко пошкодити під час просто навіть гортання. дуже легко пошкодити. А Хтось може щось ще спеціальне, okay. ну, по-різного буває, mm -hmm. тому вони дбають це. У них є кошти. Ну, Туреччина велика, дуже потужна держава, це зрозумів. Mm -hmm. Я тодавно ходила на документальне кіно про культуру і музику, фестиваль інтро проходив в Києві, і там була документальна стрічка про. Забула назва одна з африканських країн, яка нещодавно отримала від Нідерландів повернення розграбованої своєї спадщини, тими ж Нідерландами, і там 7 тисяч експонатів їм повернуло 27. А, і типу в них там якби ведеться розповідь від обличчя оцього от, от от, їхнього бога, який от в цій от, фігурі як закручений, від нього. Типу, що нарешті я вертаюсь додому. І скільки нас таких під номером два-три в цих архівах, вкрадених, відірваних від, від батьківщини і так далі. І там під час того, під час документального фільму відбувалася дискусія між різними активістами про те, що одні говорили це. Це, це сором, це ганьба, що з 7 тисяч нам повернули лише цих 27 експонатів. Ми що маємо заспокоїтись? А інші кажуть, у нас країна на межі і насправді голодує. Оці всі експонати, за ними треба догляд, питання, хто буде за ними доглядати. І я себе, коли зловила на думці, коли я гуляла по Лондону, там всі ці музеї безкоштовно думаю, боже, як класно, як класно. Потім і така, а це ж все награбоване здебільшого. Ну, коли не держави, та, там, та, звичайно, вони вивозили, так, звичайно, тепер вивозили, да. Але зараз потрошку повертають, Але це насправді ну, не так бачить. Ну, 7 тисяч і mm. одиниць. Ну тобто, звісно, що це дуже мало. Але ж, типу, наприклад, от, в Лондоні ж цей принцип Ванглік, що відмовляється, принц Чарльз, вже теперішній король, він відповідальний за те, щоб зберегти спадщину. Він, це, це його як би, от, професія. І тому там все в ідеальному стані. І в мене виникло питання: от цікаво. Чи Обґрунтовано тоді в імперії отримувати ці всі експонати, якщо вони їх в гарних умовах утримують. Плюс це вже як безпечна ЮНЕСКО, тобто це вже світова. Чи це, типу, все ж таки, якщо буде повернення назад, ми недавно отримали скіфське золото, та? і це вже буде реалізація якоїсь історичної справедливості. Але не у всіх країнах є можливість отримувати знову такі ці одиниці в хороших умовах. От ну, Як ви до цього ставитесь? Це от, в тому і проблема полягає, що в багатьох країнах просто нема ресурсу. Це зберігати нележним чином. А по-друге, часто навіть нема розуміння у державних мужів та й в значної частини суспільства. На що це треба? Знову таки, чим бідніша країна, тим менше вона відчуває потреби в своїй історії, культурі, науці, тому що люди зайняті банальними питаннями виживання. Yeah. Що їм їсти, як їм врятуватися від хвороб, де знайти питну воду, там, чи прісну воду це проблема для людей. Чи де війна йде? От у нас війна йде, напала Росія, так? І зараз теж зрозуміло, що дедалі більше, дедалі гостріше питання, що все потрібно для фронту. Кошти, зусилля держави, зусилля дипломатії. А на жаль, це вимушено знову на всі ці питання культури на другий, третій план. На жаль. Але ми не маємо права про них забути все одно. Тому що ця війна йде за ідентичність. За нашу історію, яку Росія просто краде. Вона mm -hmm. спеціально про це прямо каже, що вона її при І знову таки тут треба дивитися, тому що ну, є такі, такі чудесні африканські країни, деякі де не буду називати, щоб нікого не вразити, де можна навіть не бути абсолютно впевненим, що якщо щось повернути, воно буде, принаймні, в цілості не розграбоване чи не знищене. Mm -hmm. На жаль. Такі реальні життя. А з іншого боку, це все спадок колоніальних імперій, які все це грабували, вивозили для того, щоб похизуватись, по-перше, своєю могутністю, що вони там з усіх куточків світу позбирали такі от надбання. А по-друге, приваблювати до себе увагу іноземців, всіх та й своїх громадян там підданих. Uh -huh. а, тому я, в принципі, підтримую звичайно, реституцію. Повернення культурної цінності. у нас, особливо з Росією, тут величезна так. проблема. У них безліч викраденого, вивезеного з України, так. бо звідси викачувала Російська імперія. І системно це почалося ще. Ну, знаєте, можна почати з Андрія Боголюбського і вишгородської ікони Божої Мати. Та, В 12 столітті була угу. викрадена, і вони потім пізніше оголосили своєю там най, -на -най, -най Найважливішою та. Пам'ятку і От, А далі це системно, вже так. Системно, по суті, там з XVIII століття, коли почались вже навіть перші розкопки археологічні, от у нас Євген Синиця розповідав на каналі спеціально про це випуски Росія краде наші скарби називається. Uh -huh. Він детально описує всю цю історію. Як воно кралось в російські часи, в совєтські часи? А які зараз у нас що там у них на Росії, є, що робиться на тимчасово окупованих територіях? Як там теж розграбовується uh -huh. все. Як вони перед втечею з Херсона, пограбували все, що могли, фактично. Угу. Як вони вивозять з окупованого Мелітополя, з Маріуполя вивозили? І які перспективи повернутися зрештою? А виявляти, як їх повернути? А, ну, питання тут і просте з одного боку і складне. По-перше, все залежить від війни, знову таки. А якщо Росія не зазнає реальної поразки? Якщо її режим не буде ніяк змінений, він нічого не поверне. Нічого не поверне. Він буде тільки далі красти, красти і знищувати. Якщо все-таки зазнає поразки, якщо зазнає якихось структурних змін цей режим, то тоді може бути інструмент якихось міжнародних судів, судових позовів. Але правильно каже пан Євген Синиця, що це грав дуже довго. Ці судові позови, ці процеси, вони можуть тягнутися навіть десятиліттями. Тому що довести все це обґрунтувати, апеляції, касації, там, uh -huh. та далі тощо-тощо. Це ну, це тягомотина так реальна, тяганина. Проте, з іншого боку, саме вона і забезпечує ну, об'єктивність більшу. Тому що чим триваліший процес, тим більше шансів, що будуть враховані максимум аргументів uh -huh. усіх сторін, і рішення буде максимально об'єктивним. Uh -huh. На жаль, поки що, не, мабуть, не винайдено кращого механізму, на великий жаль. Я чим більше взагалі цікавлюся, не тільки історія України, а взагалом, тим більше в мене відчуття, що історичної справедливості не існує. От просто, і мені, мені от так співпало, і я можу вам це питання задати: чи є в історії все ж таки щось справедливе, що поставило все на свої місця? Ну, класична. <кхем> Історія про справедливість це крах нацистського режиму в Німеччині. Це класична історія про справедливість. Тому що там дійсно основні його очільники, організатори, призвідники, вони або, або були вбиті своїми ж однопартійцями, там, чи союзниками, як от ніч довгих ножів, яка була ще 34-му, чи загинули під час війни, чи вчинили самогубство, чи вже після війни були страчені або в'язнень. Але не всі насправді декому все таки вдалося втекти, заховатись, особливо середньої нижчої ланки різних злочинців. Дуже багато їх було. Такі історії, як от викрадення ізраїльськими спецслужбами Айхмана із Аргентини, вивезення в Ізраїль його покарання. Це один ішні випадки. Насправді, uh -huh. коли вже через багато років після війни люди, люди були покарані. Не так багато цих випадків. Uh -huh. Тому знову таки справедливість часткова. Але принаймні тут вона яскраво видно, що були прояви цієї справедливості. У дуже багатьох випадках ми бачимо, що справедливість чиї зовсім нема, чи вона мізерна абсолютно. Знаєте, мені раніше дуже часто доводилося чути, що проявом справедливості стосовно нас є те, що ми здобули незалежність безкровно. 91-го? сто От мовляв, Україна стала незалежною. А хіба ми зараз не… ми уникли війни? Це казали люди 90-х, 2000-х, 2010-х казали. Uh -huh. Уникли Великої війни, і це, мовляв, певна справедливість за те, що у нас було 20-те століття, uh -huh. у нас було всі це пригноблення зросійщення, гаразд. Але у нас було голодомор, два масові штучні голоди. Деякі дослідники їх теж називають голодоморами, а масовий терор, uh -huh. дві світові війни, депортації масові, ну, безліч цього. Ну, що ми бачимо. От ми дожили до 2022-го, угу. зараз ми у 24-му. Насправді ми маємо війну за незалежність. Велику війну за незалежність, просто вона була відтермінова. Та. І ми тоді не знали. Ну, принаймні, більшість людей не знала, що вона станеться. Але були, до речі, люди, які її цілком чітко бачили в майбутньому людей, мене... Насправді ні. Я, звичайно, можна було допустити, що щось таке станеться, але навіть не хотілось вірити. Mm. І здавалося, що все-таки так має бути певна справедливість. А От зараз почитав спогади деяких членів у НАУНСО, до речі. І вони реально у 94-му році люди казали, що ми їдемо добровольцями воювати на Буцій для того, щоб відтермінувати війну в Україні. Uh -huh. Вони бачили цю загрозу, розуміли. Але давайте пригадаємо, де був їхній голос станом на 94-й рік, яку він мав вагу в українському суспільстві 94-го року. Uh -huh. Він був абсолютно так, от на маргінесі. На жаль, цих людей мало хто чув. Вони мали дуже невеликий доступ до ЗМІ таких реально масових змі. Uh -huh. У них були, звичайно, свої газети, видання. Але дуже мало людей читало, їх читали їх, бачили, до дуже мало людей. Що було на телебаченні, на радіо. А, мені здається, що значна величезна частина суспільства ставилася до цих людей, як до ну, якихось трошки ненормальних, да. мовляв. Mm. Що як це так, вони їдуть воювати за якихось чеченців, там, за терористів, бойовиків, не розуміючи, що Ічкерія бореться за свою незалежність. Mm. Ті, хто там бореться, це народ із традиціями за своєю історією. А Росія фактично загарбник у них. Ну так. Ага. Е, інколи я, я думаю про цю справедливість і просто прикидаєшся зранку і думаєш, типу, нащо тоді це все знаєте? Коли досягне, ну, чи. Хотілося б вірити, типу, да, що воно досягнеться і ми переможемо. Але я, мабуть, буду з тих людей, які не вірить в те, що майбутня війна, типу. Не ну, річ в тому, що Україна в будь-якому разі переможе. Uh -huh. Питання в тому, якою в часі ціною? якою ціною, і коли в плані конструювання сучасної uh -huh. політичної української нації, українці серйозно поступались багатьом європейським народом. Uh -huh. Це правда. України Балтії і Фіни, зокрема, вони швидше сформували ці от нації. Uh -huh. Вони мали свої виборені незалежні держави вже на початку ХХ століття. Україна. Тоді програла боротьбу за незалежність. І збереглася лише у формі такої, як зараз є певний консенсус між істориками її називати поневолена, але державна, совєтська Україна. Формальні ознаки державності, є, а реальної незалежності нема. Тому нам було складніше в цьому сенсі. Ще й, ще й країна розподілена між різними. Так? То була Російська імперія Староугорщина, то потім ще гірше. Совєтський Союз, Польща, Румунія, угу. Чехословаччина, потім трохи Угорщина. Дуже складно. Угу. А це все одна нація. Досвід би проживання в одній єдиній українській державі протягом кількох десятиліть, він би вже щось змінив. Ну, от ми отримали ці кілька десятиліть з 91-го року, так, так скажімо. Я думаю, що ми не на, на їх навірстали за останні два роки насправді. Так, нас але Мені здається, що за останні ну, 10 років з 14-го, особливо за два. Зроблено набагато більше, ніж за попередні 23, три, які були з 91 по 2014 uh -huh. рік. Тому що дуже часто, на жаль, держава по суті ігнорувала питання, численні такі от культурні, просвітницькі, мовні, в тому числі. З одного боку, щоб не дратувати Росію. З другого боку, тому що політичні літи довгий час були в які навіть і не збирались так принципово нічого uh -huh. міняти, з третього боку будь тому що були зайняті іншими питаннями, ну так, uh -huh. оптічно, я скажу. Uh -huh. <сі> Всі зрозуміли про що я, мабуть. От, ну і четверте, тому що насправді і Росія активно протидіє. Адже до військового вторгнення, по суті, агресія була постійно, вона наростала. Це економічні, економічний тиск, інформаційна і культурна експансія, численна, так? так. так. Ну, так, а як нам вдалося зберегти, пронести все ж таки свою ідентичність, не асимілюватися, змогти стати тим, ким ти ми стали. О, це хороше дуже питання. Знову таки, воно викликає дисонанс, якщо уявляти, що українська буцімто нація є певною незмінною сталістю протягом століття. А це насправді не зовсім так, тому що, скажімо так, от у нас була ранньомодерна, є таке поняття ранньомодерні нації. Тобто беремо 16, 17, навіть 18 століття. так? Uh -huh. У нас були уявлення, у людей тих часів, були уявлення про свою русинську націю, русинський рід, русинське походження. Потім про козацтво, про козацьке походження. Ці люди навіть утворювали свої, свій такий міф про своє походження. От, наприклад, у козаків був хазарський міф мовляв, вони походять від хазар. Uh -huh. І цим самим вони обґрунтовували свою. Окремішність від усіх інших у них було ось таке самосвідомлення. Але потім 19 століття це час бездержавності, коли Україна як саме держава не існує. Україна існує як поняття, як країна, але не держава. Так угу. як країна, як територія населена українцями. При цьому частина еліт українських. Вони цілком спокійно вмонтувались в еліти імперії, mm -hmm. особливо російської, частково Австро-Угорщини, на різні адміністративні військові посади. І вони стали співтворцями цих імперій, до речі, mm -hmm. це треба усвідомлювати і розуміти, що українці співтворці цих імперій. Mm -hmm. Але основна маса населення, основна абсолютна більшість населення, при цьому в 19 столітті залишалась з такою ідентичністю не ну, з недосформованою однозначно національною ідентичністю. Тотешньою, як мені колись хаті сказав, Так, теж є. Значною мірою це були ту, люди, та. в яких ідентичність була насамперед регіональна. Угу. Ну те, що дотешню. ви називаєте, А Певною мірою це була релігійна ще ідентичність, так. яка була ще середньовіччя тягнула. Скажімо, от ми православні, чи там ми греко-католики? А от вони католики, вони вже інші. Бо тим більше, що вони іудеї, і вони точно зовсім інші. А оці мусульмани, і це взагалі інші. От такі. Uh -huh. Політична нація сучасного типу має на увазі, що це, в принципі, майже немає ніякого значення, якої ти віри. Uh -huh. Якщо ти громадянин країни і патріот країни, і навіть твоє етнічне походження має другорядне, третєрядне значення, якщо ти насамперед українець. Угу. Можна бути афроукраїнцем. За вибором просто. Можна бути темношкірим українцем. Та, та, та. Можна бути американоїдом українцем. Та. Там. Але ти українець. Угу. Це, це сучасна політична нація. От. І так от: ці люди 19 століття <кхм> у нас багато ми знаємо так, про політику з так, Велизький цирку циркуляр, емський акт. Угу. Це було, це робилося, дійсно, але. Важливий момент полягає в тому, що насправді можливостей Російської імперії бракувало для здійснення тотального зросіщення. Бракувало. За рахунок угу. території? по-перше, колосальна територія. Угу. По-друге, просто не вистачало банально, там, скажімо, чиновницького апарату, його сил, угу. ну, фінансів державних зрештою, бо це серйозна дуже кампанія, але не це найголовніше. Не вистачало ресурсів банально тому, що не бракувало інструментів. З Зросійщення, так само, як і будь-яка інша подібна політика, проводиться як? Освіта, насамперед. А, служба в армії. В армії серйозно теж може проводитись така роботу Державна політика. робота. Державна служба. Угу. А, засоби масової інформації. Так, так, так. Культурна. Але в Російській імперії навіть на початку ХХ століття абсолютно. Тобто понад 50%, здається, навіть понад 70% не вміли навіть читати. Якщо вони не отримали навіть мінімальної освіти, то вони, по-перше, через школу не могли отримати це зросійщення. Читати вони не вміли, значить вони не могли через газети, через книжки не могли цього нічого отримати. А служба в армії вона не була абсолютно загальною для всіх. Тоді залишається культура. А культура яка? Якщо, якщо це селяни, якщо ну, так. це селяни, uh -huh. а знову-таки, у нас аж до 1960-х років більшість населення жили в селі, а не в місті. Uh -huh. А початок ХХ століття, 19-ї поготів, абсолютно більшість в селі, то знову-таки у них культура своя місцева, локальна. Uh -huh. Uh -huh. Насамперед. Це люди, які більшість життя проводять е, в межах свого населеного пункту чи округи найближчої. і Практично ніколи не виїжджають кудись далеко. Так, потім поступово посилились процеси Заробітчанство, так? Uh -huh. Там, сезонні роботи, чумацтво теж було, але воно не стало все загально. Uh -huh. Абсолютно. Тобто, по факту, через неспроможність Росії русифікувати ну, чисто, через ресурси, так. ми як змогли вистояти uh -huh. таки мірою, так. мірою так. Значною мірою так. Це такий парадокс, uh -huh. так. що вони б хотіли, але їм бракувало цих uh -huh. ресурсів реально. Бракувало. І через це українська оця місцева насамперед ідентичність вона зберігалась, а українці на такому своєму особистому рівні вони себе від московитів завжди відрізняли. Uh -huh. Це навіть по фольклору завжди видно, uh -huh. що, пардон, Москаль, там та, він чужий. Uh -huh. ж, навіть одружуватися наші... не так, дуже. Там сусідні села вже законувалися. Це що? було uh -huh. і, і в 19-20 uh -huh. столітті uh -huh. це було. І, до речі, Московія це розуміла. 1687 рік коломацькі статті, які підписав Мазепа, стаючи гетьманом, там вперше було прописано пункт, що необхідно стимулювати змішані шлюби між московитами і там мало росіянами. Там так от, вони це розуміли і вони хотіли цю політику впровадити. Але насправді вона не була сильно успішною. Змішані шлюби само собі були. Але вони не стали таким прям всезагальним uh -huh. явищем. Не відбулося цього перемішання народів. Можна сказати, що міста дуже сильно попливали? попустова. Uh -huh. Але знову-таки ще один момент. У нас стрімка вибухова урбанізація починається тільки з другої половини ХІХ століття. Uh -huh. До того часу не було у нас такої швидкої урбанізації. Ну, вибачте, Київ в середині ХІХ століття це 30-50 тисяч жителів. Все у нас, уявіть. За нинішніми мірками, це. Які районни? Район, районний центр, так Та. скажімо, можливо. А район і Києва взагалі. Є побільші районні центри значно, ніж оце. Угу. Те, що був Київ. Тому, А от тільки коли воно вже почалося, це кінець 19-го, так, міста дійсно вони угу. почали притягувати і селянство, само собою, і там і освіта поширюється, і грамотність. Ну, але з іншого боку, тут вже і український рух поступово посилюється, Він намагається протидіяти. Він свої якісь. Хай це були спочатку кволенькі, але були контрзаходи, так? Читальні, різноманітні преса, яка на яка з'являється. же Чікавенка зі своєю газетою Рада. Угу. Щось все-таки потрошку робиться. І потім, в 20 столітті, ми підходимо на 1917 рік, на революцію Імперія розвалюється, а українська нація ще. В стадії формування, вона так. ще не до кінця от сформована, угу. так? Тому що дуже багато людей, і це по мемуарам прослід простежується на питаннях: хто ти, вони не казали, що я там українець, там хтось? Багато хто казав, я малорос, я хохол, я православний, я тутешній, угу. я з такого та -то села. Тобто люди були певною мірою дезорієнтовані значною угу. мірою в той час. І оскільки знову таки грамотність була. На низькому рівні такою масою можна було достатньо вправно маніпулювати. Більшовики виявилися найкращими угу. маніпуляторами, найуспішнішими, зокрема, через візуальну пропаганду. А ще мені, до речі, ставлю зразу тезу. Я пам'ятаю, як мені точно хащі казав Володимир. Типу, що якщо просто порівнювати донесення інформації, то більшовики це була інформація умовно від селянина до селянина. Це було дуже простою, зрозумілою мовою. Без ніяких там українська державність, там самонаціонаціоналістці. Ні, та просто говорили, що хочете бути багатими. От все, типу, ну, ми, ми дуже доступно пояснюємо, що таке рівність, там, да? що, таке, що у нас немає нації, у нас є робоча так, людина, так. яка отримує так. Совєтська да. пропаганда да, вона да, показувала, да, що да. будуть тепер керувати селяни і робітники да, та, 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 та. все їм. Угу. От вони тепер стають хазяївами життя да, реально. Та, та. І вона дуже чітко артикулювала образ ворога. Дуже чітко. Угу. От Образ буржуазії, як ворога, образ там, офіцерства, генералітету, як ворога. Угу. Образ ну, там, іноземних якихось типу поневолю, чи, як то Німеччина там, чи Антанта. Uh -huh. Вони їх дуже гарно вміли зобразити, як якогось well, монстров. Пропагандою так. вони. І це, це розквіт то... плакатної пропаганди. Yeah. Тому що для людей, які не грамотні, mm -hmm. які читати не вміють, для них плакат, візуальний образ це те, що одразу впадає в око, і те, що одразу запам'ятовується. Uh -huh. А, на жаль, українська УНР, українська пропаганда, от я досліджував теж як науковець ці питання. Дуже мало плакатів, вкрай мало. Там з десяток, може, мені вдалося політику. Така елементарна річ, яка здається, да. Да? мало, дуже мало. Угу. Російські білогвардійці. Так, у них свої імперські були цілі, але вони і проти більшовиків воювали. У них було багато візуальної пропаганди, вона слабша. Вона відверто слабша. От у них, наприклад, плакати, вони там за Русь Святую. Прийняйте, це, тут плакат, що. Ти селянин робітник, ти станеш господарем да, життя. Да, да, да. Твоя буде земля. Геть по ній попереду пані. сонце щасливого mm. життя да, для да. тебе. А тут суне страшний монстр якийсь вбий цього монстра, а там плакат «За Русь святую». Ну, це можна трошечки прийняти зараз нашим, е, да, якби мінкультом і інформаційна політика. Що, якби в нас досить питання, хто нас стане міністром культури чи міністркою, Досі не зрозуміло. І, і думаємо про пропаганду, яка відбувається в Росії, які виділяють купу грошей на всякі ці патріотичні фільми, е, по поняттям фільми, е, які працюють. На які ж по факту працюють? Ну так, наприклад, жаль. Ну, в нас теж на щастя зараз багато робиться ну, більше зараз... ніж було, але. Але просто ну ми ніколи фінансово не зрівняємося з Росією. Тут ну порівнювати навіть абсурдно дещо. У них ні, коштів не... завжди буде більше на те, що вкладати все речі. Порівнювати так, звісно, ні, але точно точно те, що я можу сказати, що, наприклад, на початках, коли ми робили всякі якісь такі креативні, скажем, для зборів чи просто для інформування, ну я можу сказати, що у нас дуже. Винахідливі, квітливі люди, це при чому всі активісти, волонтери і так далі. Порівнюючи з російською, це взагалі навіть не стояло. Але зараз вони вже навчилися знімати кращі ролики, краще комунікувати, тому що вони теж вчаться. Так, і нас нас перевага в тому, що у нас є ресурси і от розум, а в них перевага гроші. Але так. було б добре би... От я постійно вже дуже від багатьох людей чув: і від військових, і, і від невійськових, що вони кажуть, що у нас величезний креатив, так. дуже багато ідей, дуже багато. Якихось нових речей, але в них можливість все це масштабувати. Да, в них і гроші. В принципі, досить логічно. Для мене було останньою крапкою, це коли вони переробили, пам'ятаєте, у нас була ця пісня Доброго вечора ми з України, mm. і вони переробили Доброго вечора, ми з Росії. І я Хоча просто... б те, що у них гасло слава Росії, О -о. тепер дедалі популярніше. Так. От вони постійно його пихають. Mm -hmm. Ну і ми бачимо інколи приходять там всякі ботня, всяка чи там. Пишуть росіяни, що ми одразу банимо. Жодної uh -huh. дискусії, одразу. Ta, ta. Одразу бан, але пишуть. <кхем> тобто вони вкидають такі речі. Uh -huh. Давайте називать мені три для вас найбільш шкідливі міфи про Україну. Три, п'ять, десять, і скільки завгодно можна назвати. Три, давайте, улюблення. Що українців не існує що це частина єдиного руського народу. Ну, це шкідливі, давайте так. Ну все ж таки на території України нас вже це міф не працює. Який для нас, бо деякі такі зараз тези, знаєте, від, від, від якоїсь меншої вартості до великої вартості і вже придумують те, чого не було, і таким чином вони якби теж в оману вводять на нас. Ну, гаразд. Тоді більш підступне це все-таки про братній народ. Угу. Елементарно, не треба нічого пояснювати навіть. Люди а подорослі жити. Вийдіть із інфантилізму. Не існує братніх народів ніде ні для кого взагалі. Всюди, коли ви це чуєте, це чиясь маніпуляція. З метою керувати вами особисто. Насправді, є різні держави у, світ... у світі, і кожна з них має власний інтерес. Uh -huh. І кожна б'ється за свій інтерес, за свій егоїстичний інтерес. І все. Uh -huh. А там братні, небратні це все маніпуляції з метою, щоб хтось керував кимось елементарно. Тому у нас є свій державний інтерес, і ми повинні його обстоювати усіма силами і засобами. Тому, коли кажуть, що у нас там захід зраджує постійно, так він себе відведе часто насправді дуже підступним. Угу. Але він теж дуже егоїстично, виходить місцями прагматично, а часто із ситуативного, а не стратегічного, угу. але свого якогось такого інтересу. А зараз ви думаєте, їхня оця, от навіть якась пауза в допомозі так далі, це продуктовано тим, що вони справді. Відтягують, тому що це стратегічно вигідно. Чи це дійсно якесь бажання а ну, не допустити ескалації? А вони однозначно. Це те, що треба всім зрозуміти. Звичайно, багатьом українцям дуже хочеться, щоб за нас вступили інші країни, щоб вони там прислали війська, щоб вони вдарили по Росії, щоб вони закрили небо над Україною. Нічого цього вони робити не будуть до ну до най... найостаннішої можливості. Нічого. Uh -huh. Тому що головна мета. Не допустити їхньої війни з Росією. Ні за що. Uh -huh. Ось це треба всім розуміти. Uh -huh. ну, я думаю, це очевидно, але чомусь, на жаль, доводиться інколи ще uh -huh. артикулювати ну, ці речі. Uh -huh. А друге, друге, це те, що, можливо, в такий спосіб вони Україну підштовхують, мовляв, до певних переговорних питань uh -huh. з Росією. Можливо. Тобто Так, Може так бути. тому що вже <кім> широкомасштабна війна понад два роки йде, так? Вони теж вони рахують кожну копійку, там кожен цент, розуміють, що от їхні видатки, вони зростають. Ага. І вони дуже чітко відстежують настрої виборців своїх. А, а в демократія це постійні вибори. Ну, регулярні, не постійні, ага. а регулярні. Ага. От скоро вибори в США, скоро вибори там в багатьох інших країнах, десь парламентські, десь президентські. Всі вони розуміють, бачать, як змінюється. Суспільні настрої. Угу. Мовляв, якщо вони бачать, що поступово там, до менше підтримки України, так вони і діють. Якщо вони бачать, що більшість їхніх суспільств за те, що давайте ми вже якось там їх цих Україну, Росію якось спробуємо їх замирити, і їм байдуже, що там Україна може щось втратити, знову таки, чужа біда не своя, угу. то вони знову ж таки, політики, дивлячись на це, так і діють. Давайте я назову свій міф, який я не люблю, а ви мені скажете, коли до нього відноситесь, якщо ви не можете пригадати, там ще якісь Я, наприклад, дуже сміюся з міфу, що в Україні матріархат. Я дуже не люблю питання матріархат, патріархат. Підозрюю, що в чистому вигляді ці речі дуже рідко зустрічаються в угу. чистому, абсолютному. Тобто, ви якщо кажете, що в абсолютно зустрічається, то в Україні нема патріархату? Я скажу так. Зараз в Україні досі. Є таке питання, дійсно, що чоловіки часто а, займають більше важливих посад, угу. більше там можуть бути Зарплат, зарплати, середньої можливості. можливості, можливості. Угу. Оці речі, так? так. А, це ще зберігається. Але з одного боку, я бачу, що у нас дуже багато жінок, які себе дуже гарно реалізували в Україні, знайшли можливість, а друге. А Я скажу, що ну, знов таки мене будуть критикувати, мабуть, українські жінки, їхній характер, так, в середньому, ну, це неправильно, не можна казати середнього, не буває середнього характеру. Okay. Але натура, мабуть, у uh -huh. українських жінок вона достатньо, як на мене, запальна, uh -huh. достатньо енергійна, і ця натура не дає чоловікам. Повністю жінок якось там чи підну підпорядкувати собі свої волі тощо ага. в такому сенсі українська жінка, принаймні більшість українських жінок вміють дати чоловікові від кошо. Але якщо ми подивимося статистику, то є така історик домашнього насилля, і більше 90% це жінки. Тобто, ну, є статистика, є цифри. У нас у нас все ж таки все дуже погано, і тому нам потрібна та сама Стамбульська конвенція, нам потрібно захистити жінок, типу, да, тому що вони ну, знаходяться в найгіршій ситуації зі всіх там. Фізичне насильство однозначно ну, немає буде присутнє, угу. Але розумієте, є ще таке питання, як психологічне насильство. Так. І дуже часто в парі. А обидва ну, і чоловік і жінка застосовують одне до одного. Ага. Як на мене, це часто застосовується значно, значно частіше, ніж фізичне насильство. Ага. Зі сторони кого жінка? Чи чоловіка? І, і чоловіка і жінка ага. одне до одного. Не це вже про більше здорові стосунки. От. Тому що насправді будь-який психолог скаже, що не буває повністю здорових стосунків. Абсолютно так. не буває повністю там. так. І не то... буває вони тільки однієї людини в конфлікті, якщо завжди двоє. Адекватних приватних людей Час. там повністю а, не буває. Так. так. Ну, як кажуть, не буває здорових є недообстежень. <світ> <світ> то таки... Тому, як на мене, от проблема є ще і психологічних, а це психологічне насильство одне над одним. <світ> і вона насправді дуже дуже серйозна. Бо вона може призводити. До колосальних наслідків для людей, і це більш поширене, як на мене, навіть явище, ніж фізичне насильство. Uh -huh. А про це не так сильно проговорюється насправді, uh -huh. бо це часто просто капсулюється в стосунках внутрішньосімейних і рідко виходить назовні. Не так багато людей досі у нас мають культуру походів до психотерапевтів, У нас просто це також і зворотня сторона медалі патріархату, який існує в Україні. що в нас чоловіки просто не навчені говорити про свої емоції, і їм соромно ці емоції проговорювати. Я, я повністю підтримую. Е, мені б дуже хотілося аби чоловіки. Як як найкраще вміли свої емоції висловлювати. І проговорити. А особливо зараз, коли так. є війна і коли є таке поняття, як ПТСР, і це дуже важливо. Для, для наших ветеранів це так. взагалі буде вкрай нагальною потребою. Абсолютно О, просто дуже. не треба І от Мій заклик мій заклик був би для всіх чоловіків. Ніколи не вважайте, що Співпраця, розмова з психологами, з психотерапевтами це ознака слабкості. Абсолютно ні. Сразу це, це, це не ознака слабкості. — Або жіночності mm -hmm. якоїсь там, так? Mm -hmm. Або, мовляв, проявив себе як не мужик, не пацан, в жодному разі. Mm -hmm. Особисто я три роки ходив на психотерапію, там між 23 і 26 років. Mm -hmm. Я скажу, що це дуже корисно. Mm -hmm. Але також вкрай важливо знайти потрібного Вслуху, фахівця. тобі фахівця, бо далеко не з кожним може бути контакт. Mm -hmm. І дуже важливо з ним а, знайти саме близький такий контакт. Довіру, надзвичайно. Тут мала б бути інтеграція мандрів або будь-яка інша. Але поки що у нас їх немає. Ну, власне, мені сподобалося, як ви викрутили трошки питання про матріархат. Ну, я стараюся так. Так, я його бачу. Але все ж таки, ну, типу, ті причини, які ви тільки що назвали, які шкодять, скажімо так, чоловікові. Це все ж таки продиктовані і Все ж таки, патріархат нас перебільшує, перепереважує не існуючу матріархату. А давайте тоді ще останні два питання. От хто ваш краш? Історичний перемога все питала. А є ку... дефініція слова краш? От можете є... я глядачі напишуть в коментарях. Я думаю, глядачі точно знають. Хай, і, бачите, і вони ви потенційно вже знаєте. В да, коментарях під цим відео, так, це слово. яка у нас є дефініція слова краш? Е, і кого історичний краш і кого ви ненавидите. Це з діячів якихось історичних? Історич, так, звісно. У ну, мене краще дуже багато. Тому я не можу якось одно виділити. У мене їх безліч. Ну, це так само, як ми питають у люба після радіохедія. Така, я не знаю. О, от, О, але я три назву. Три я назву. Давайте витримки назвіти. А їх всі знають, я всім всім уже вуха приїв. Я знаю, я знаю, то мене якби вас поправила. Що, mm, ви це, що mm, це вже говорила? Mm. Але мені цікаво. Може що змінилося. Будь ласка, Павло Тетеря, Франсуан Жуйський. Ви <Ми> так мене подали. І, і Луїс Бота. От я назвав трьох спеціально, щоб не бути занадто так, ну, не, не занадто повторюватися. — Окей, а кого ви ненавидите за історію? Прямо ненавидити? — Ну, от що ви читали то нього таке. Сучасних ми не беремо, так? Так, не беремо. Тут, тут, тут зрозуміло, тут, до кого це йде. Багато просто. Mm. для маневру. Тут, до речі, сходніше — Каганович. Mm. Лазар Майсейович. Але не тому, що він єврейського походження, oh, а за його політику, uh -huh. яку він проводив. І знаєте, як на мене, це певний образ людини, яка висотувала з інших забирала життя мільйонів людей, а при цьому сама жила і жила і жила дуже до 98 років пройшов. А це один з організаторів Голодомору, uh -huh, uh -huh. організаторів масових репресій. Це монстер, реальний. Uh -huh. монстр. А 98 років прожив. Uh -huh. Так, він останні 35 майже років був фактично ізольований, позбавлений влади до цього uh -huh. на забутті. Але тягнув. Тягнув і тягнув. Да, Мемуари написав. Uh -huh. А може була трикстери якісь? Насправді дуже страшна людина. Uh -huh. Дуже страшна. Тому що масштаби терору в Китаї, який був встановлений, вони певно перевищують навіть масштаби СССР, те, що було mm -hmm. Сталіні. Оце жахливі речі, так. Да. Іноді не уявляєш, як одна людина можна себе взяти такою відповідальність так. і так масово. Ну, випуску. це не тільки однієї людини відповідальність. Mm -hmm. Її само собою. Ну, no, вона особлюється. Є безліч виконавців, є безліч помічників, погоджується так. І та. це завжди вертикаль. Так, так. Це та. вертикаль до найнижчого виконавця. Mm -hmm. Тому тут о, насправді мільйони відповідальностей. Uh -huh. А якийсь такий історичний трікстер також. Типу трікстер що це людина, яка, здавалось, би, спочатку робить шкоду, але потім, в кінці, якщо ми дивимося кіно, наприклад, ми в кінці розуміли, що це була шкода у благо. Що це було оправдована шкода, що потім прийшло. Сонце Знаєте? Сонце зійшло. Історичний трікстер такий. Якийсь час, yeah, сучасником сучас, я... сучас, був, типу, ненавиді, а потім виявилося, що ні, він все там... робив. О, дивіться, от там. Лех Валенс, той самий, так? як у нас кажуть. Може бути так, що от шокова терапія, там, яка там, Бальцерович, та, які проводились в Польщі ці політики, на початку 90-х, uh -huh. вони дуже сильно вдарили по людям, по їх статкам, uh -huh. по, ну і психологічно само собою. Але виявилося, що це дало реально потім шанс для стрімкого розвитку України uh -huh. вперед, подальшої інтеграції і в ЄС, і в НАТО, і в цілому непоганого, як для Загальносвітового загально рівня життя. Так? Тому що насправді Польща, Польща живе добре, якщо дивитись на всю планету. Бо з 8 мільярдів близько 7 мільярдів людей вони живуть, вибачте, в повній дупі Ось Отакі люди. Мені, до речі, цікаво, якою буде оцінка ролі Віктора Ющенка. Угу. Навіть зараз ще рано. А от потім, далі, далі, далі. Угу. Може так виявитися, що про нього так скажуть. Що, мовляв, а він що... про нього вже трошки так. Те, вив. що він робив, воно та. було насправді треба і корисно. Та, так, та, та, про нього вже так. Бо він так обвалився, обвалився його рейтинг, та. і ставлення до нього, як до, до такого, що, мовляв, багато обіцяв та, і нічого, нічого не зробив. Та. Ми, такі, просто на... ми себе... такі надії мали, і все так погано, і, і він повернув Януковича у владу, бо угу. прем'єр-міністром став другий при ньому. І ці конфлікти в помаранчевій Ковандії, постійні конфлікти з Тимошенко, так. мовляв, що він взагалі підготував арену для приходу Януковича як президента, угу. відповідно, і всіх цих російських впливів. Все це так. Може бути пред'явлено і буде, мабуть, пред'явлено. Але те, що він все-таки робив, воно теж має бути оцінено для України. Угу. Може бути так. Але це, як то кажуть, бачиться на відстані. Так, так. Часовій. Добре, що останній точно питання, і все. Він пише Netflix. Пане Володимира. Ми хочемо взяти серіал про, про будь-який історичний контекст України, будь-який, але щоб насичений, пригодницький і щоб познайомити світ з Україною. Але це ж такий інтертеймент все ж таки серіал. От недавно вийшов польський на Netflix, дуже прикольний серіал. Мені сподобався. 1600 якщо поняття називається. 70. Чи так? От вам почнете скажу: Давайте, будь-який, ми даємо кучу грошей, вибирайте. Коли мені було років 14, я хотів зняти серіал про період після смерті Богдана Хмельницького і десь до часів Петра Дорошенка. Щоб там були і любовні лінії, і історія, і батальні сцени, і політики трохи ну такий реальний, класний такий. А зараз. Не думаю, що це може бути найкраща ідея, хоча все може бути. Щось про ХХ століття треба зняти таке. Але От ідеально період 17-21 років. Угу. Там просто стільки всього є. Там і УНР, і Скарапацький, і Галичани, і Зунор, і Петрушевич, і все-все-все. Там можна зняти реальний мега-блокбастер або серіал. Угу. І... Але в кожному серіалі. Головне не, не зациклюватись, бо зазвичай серіал на другому сезоні вже здувається. <сram> <сram> а тут якраз 10 там. 7... Та, до речі, зараз я в котрий раз переглядаю Twin Pix. Mm -hmm. Лінче. Mm -hmm. Знову таки, в другому сезоні лінч а, пішов на певний час. А, я прислала на другому сезоні все. Mm -hmm. І вони не знімали такий треш, таке сміття. Воно mm -hmm. настільки цей серіал провалився, здувся. Що воно перетворилось на дешевий сітком, так да. просто. Да. Але потім повернувся лінч. Знову взяв цей штурвал, корабляв це свої кораблявся да? Останній Сезон, як останні серії другого, mm -hmm. там, а, і, right. і, і третій, через 25 right. років. Yeah, yeah, yeah. Для мене третій сезон Peaks – це найкращий з усіх. Я yeah, навіть ви дивилася. Мені... От рекомендую. Mm -hmm. Українська озвучка дуже хороша, mm -hmm. актори грають шикарно, і кожна серія знята особисто лінчем. Mm -hmm. а, з відповідними всіма, ну. Ну, хто, хто знає, хто такий Лінч, той знає. Так. Netflix робить серіал про Україну, а режисує Лінч. Це загаріше. Ну, що... це буде да, це, до речі, Лінч підтримав Україну. Я він знаю, одразу ну, так, так, лютому, 22 Я буквально недавно вийшла і думала, і уявляла собі от просто ситуацію, що ми знімаємо серіал, де нас машина часу, звісно, є. І от нас зараз порівнюють події, які відбуваються от сьогодні з тим, що було Да? Типу, що держава свариться з між собою, через це ми приходимо до краху, і ми можете так втратити українськість другий раз там умовно. І тут я просто. То уявляю собі сценарій, як з ОНР переміщається сюди, 2022-2023, і такий, ну що? Що там є, Україна? Я такі каже, так, да, є. А він на закий час ні, почала знову. <гум> ну, і ми всі разом. І такий, знаєте, то дещо, то трагікомедія десь трохи. знаєте, щоб такий він був. Бо от що, що я зрозуміла, а нам дуже добре виходить трагікомедія. А чого? В нас є мото, щоб не плакати, я сміялася. Ну, вот... Українців, на жаль, дуже довго тренд в культурі був на трагедію, запит, на сум. На... А я за трагікомедію. Це от... Так, Але так. Трагікомедія, трагіфарс, до речі, да, один та, з улюблених жанрів трагічного. Трохи абсурдизму, звичайно, та, та. так, але все одно має бути е, життєстверний підсумок, переможний, обов'язково. Якийсь такий цілісний, державницький, насамперед, так. Ну, я думаю, мене можна звертатися. Я би там розкритила нормально. Так, звертайтеся. ми так. зробимо добре. Дуже вам дякую, що прийшли. Мені, по крайній мірі, достали деякі точки наді, я думаю, нашим глядачам. І я вам ще раз дуже дякую за ту роботу, роботу величезну, яку ви робите. Ваш канал, просвіта. Бо ну без нас, з минулих, немає нас майбутніх. Нам треба знати про себе якомога більше і якомога в простішій формі доноситися до якомога більшої кількості людей. Так що до дуже вам дякую ще раз. Дякую, дякую вам. Підписуємось, бачите, я нагадалася сказати перед тим. Павло Делена, нагадався, <рес> а я забуваю. Ну да, підписуємося там коментарі. Пишіть, до речі, про що б ви зняли серіал? якби он Netflix прийшов, і сказав, давай, на тобі, от роби, що хочеш. От про яку саме добу, чи про яку людину ви б зняли серіал? Дуже було б цікаво. І потім десь там Netflix, вони прийдуть в коментарі. І такі, о, це непогана ідея. Ну хто знає, хто ж знає? Так що пишіть да. і обов'язково поширюйте, тому що нам потрібно якомога більше говорити про себе. Більшою кількість людей. У да. нас тут ряточка Акатуча. Видалося слайд, шоу на Суспільному.